Запорізької області було направлено у 2023 році 3 собаки, у 24-му 5 собак фонду Говарда Баффета. Відповідно, собаки вже були надані з базовою підготовкою. Піжон дуже такий хлопчик активний, швидко навчається. Собака взагалі навчається весь час. Йому потрібно забити базу в голову. База – це ті запахи, які він буде шукати. Пошуку важливо – це тактика пошуку, бажання собаки – це шукати, все пронюхувати детально. І також позначення, тому що саме сигналами своєї поведінки собака нам показує, де знаходяться заборонені предмети чи речовини. Методом спроб дізналися, що одні, наприклад, собаки знають деякі команди словацькою мовою, інші – англійською мовою, але більшість з них англійською мовою розуміють команди. Тому далі це залежить від кінолога. Він може перевчити собаку на команди, які він буде використовувати, як йому зручно.